Лікарі та вчені в різних країнах світу дедалі частіше говорять, що у багатьох випадках перемога над COVID-19 означає лише, що людина вижила. А подолати його наслідки – зовсім інша історія. Якщо у вас негативний ПЛР-тест історії з COVID-ом, на цьому може бути не закінчена. Тут так називаємо капілляротоксикоз, який відбувається в час острої фази COVID-а, і який, собственно говоря, і приводить до исчезновению обоняния, исчезновению вкуса, это же повреждение центров непосредственно головного мозга. Он в последующем может приводить к различным патологическим состояниям, начиная от нарушения когнитивной функции, это тревожность, это депрессии, но и заканчивая различными вегетативными реакциями, нарушение давления, нарушение сердцебиения. І многим другим. У половини хворих на коронавірус після одужання виникають психічні розлади. Про це каже і Ольга Самара, клінічний психолог з 21-річним стажем роботи. Зараз жінка працює з пацієнтами, які перехворіли на ковід. Каже, нещодавно й сама перехворіла. Проте найбільший страх був, коли хвороба настигла її чоловіка. В одне утро температура взлетіла на 39, ну, з цього понеслась, в принципі, вся наша історія. 15 ноября, сейчас как помню. И после этого, ну, полтора месяца это было просто вот какого-то кромешного ада, потому что поражение легких было 100% у мужа, минимальная сатурация была 56. Ольга из семьи медиков. Рідні добре розуміли, що треба негайно приймати рішення, що робити далі. Тоді придбали концентратор і почали лікувати чоловіка за американськими протоколами. Через тиждень настав пік захворювання. І це водночас, коли їх донька має от-от родити. Получається, що фактично вот я між двох огней, да, у мене муж фактично в кризову ночь, который говорят, там возможно, ты не доживешь до утра, да? Возможно, ты его до утра потеряешь. И здесь дочка, которая рожает нам как бы внука. Тоді 10-річний син Андрій, який і приніс зі школи вірус, замінював маму, аби та хоч трохи відпочила. Після пережитого Ольга наголошує, реабілітація потрібна як самому пацієнту, так і рідним. Нині у чоловіка Ольги ковіду нема. Однак з'явився нестерний м'язовий біль та біль у суглобах, які не дають можливості жити повноцінно. Я бачила, де пішло нарушення мислення. Я видела, где плыла и память, и, конечно, это было как бы просто жутко. Цьогоріч у січні Всесвітня організація охорони здоров'я постковідний синдром виділила в окрему хворобу – лонг-ковід. Лікарі кажуть, ковід в першу чергу пошкоджує капіляри, а ними пронизаний весь організм. В основному людей пропадає, ну, нарушається, скажімо так, не пропадає, операційна пам'ять. Тобто чоловік пам'ятає, там, що у нього було в дитинстві, ну, плохо пам'ятає, куди він телефон положив. Или где он там оставил ключи от машины. Почему? Потому что операционная память – это такая нестабильная, ну, структура в мозге, и она как раз находится в подпитке постоянно. Ну и мозг сам находится в хорошем кровоснабжении. Повреждение сосудов приводит к нарушению формирования вот этих белков короткой памяти. Втрата пам'яті, проблеми з координацією, навичками та інтелектом. Такі наслідки коронавірусу можуть проявитися навіть після повного одужання і нетяжкого перебігу хвороби. Адже вражає вона не лише легені, серце та нирки, але й мозок та нервову систему. ВООЗ каже, що кожен десятий пацієнт має патології після ковіду. Ковід обостряє абсолютно всі хронічні процеси, які є у чоловіка. Тобто невозможно зрозуміти, що вистрілить. Бо більше, кількість звернень до психологів за консультацією ситуаціями під час пандемії різко збільшилася. Фахівці відмічають, у пацієнтів втрачається жага до життя, з'являються думки про суїцид. По пацієнтам своїм я бачу, яке кількість суїцидальних мислей на сьогоднішній день вони нам розповідають. В основному, якщо жінка ще якось крепиться, да, тому що на жінці все-таки, ну, наша жінка все-таки, ну, к сожалению, більш сильна, з чим я сталкиваюсь, то, що я бачу, то мы от этого не уходим. А мужчины, они все-таки говорят о том, что все потеряно, и хотят наложить на себя руки. И таких случаев вот за последние недели три было несколько. Психологи радять вести щоденники радощів. Завдяки такій методиці пацієнти після ковіду поступово відновлюються, запускають у своєму організмі когнітивні процеси, роботу мозку, фантазію. Якщо людина відчуває тривогу, то у цьому випадку краще допомагають дихальні вправи. Окрім цього, люди, які виконують бібліотерапію, відновлюються ще швидше.
швидше. Вообще не говорить не хочется, ничего не хочется делать. Пожалуйста, читайте вслух. Читайте детские сказки, потому что они, ну, во-первых, добрые, во-вторых, они всегда про какое-то чудо, про какое-то добро. И очень сильно прошу читать, как ни крути, поэзию Серебряного века. Хорошая строчка, хорошо ложится, то есть нет вот этой вот коверкности, да, и человек как бы хорошо ее воспринимает. Навіть якщо людина легко перенесла ковід, розслаблятися не варто. Лікарі кажуть, пацієнти довго відновлюють свій імунітет після хвороби. Не думайте о том, что если вам стало легче, вы можете сразу вернуться к своей обычной нормальной жизни, которая была у вас до процесса болезни. Постарайтесь, вот если острый период длится там в среднем 2-3 недели, вот от этого времени еще оставьте себе минимум 2-3 недели на восстановление. Саме тому пацієнти, які перехворіли на ковід легко, підхоплюють інші вірусні захворювання. Отже, висновок один. Маска після коронавірусу необхідна ще більше, ніж до. Адже виснажений хворобою організм дуже вразливий. Бережіть себе і дбайте про своє здоров'я. На сьогодні це понадважливо.